ось забрати в своє дитинство, чого не вистачало нам. Дискусія вже триває на Фейсбуці, до речі, є чимало коментарів. Ми дякуємо усім тим, хто допомагає створювати нам програму, робити такий розріз. Нам цікаві ваші думки. Отож, дописуйте Світанок ТВ, офіційна наша сторінка на Фейсбук. Да, ну, якщо ще трішки інформації, то я сьогодні у курці приїхав, тому що два дні я щось там вимахувався, замерз, да, і потім сказав, ні, треба куртку взяти. Друзі, погода, яка вона, тому що останні дні якось не літньо, а прохолодно. Так, Наталя Павленко знає, що там відбувається на вулиці. Доброго ранку. Як мінімум на найближчі три години. Так, за виграшки вона розповість вам про погоду. Я вже прям даремно взяв куртку, я тобі скажу, тому що сьогодні тепліше. Ну, твої іграшки, яких тобі в дитинстві не вистачало? Хоча ти ще маленька, але все ж таки. Якими граєшся зараз? Зараз? Ляльками граюся. Барбі, Кен, ну нормально, да? А з сучасних іграшок, які би забрала там до себе дитинство? Є такий музичний браслет, коли ти ходиш, він читує імпульси і створює біт. Ага. Я б ходила зараз і танцювала, напевно. Туч-таш. Ось вам, друзі, польот для фантазії. Ну, а поки що давайте перейдемо до практичних речей. Отож, погода на 8 червня. Да, все добре. Добре. Тож, друзі, хлопці, вам не збулась думка знову. Нагадаю тобі, що ти ведуча прогнозу погоди. Це прямий ефір, це п'ятниця. Це Наташа, то глядачі. Говоримо про іграшки. Говоримо про погоду, ти маєш розповісти температуру. Вологість і міліметр ртутного стовпчика. Що ти в білих штанах? І ще що? І в одязі від магазину, яким ми потім скажемо. Доброго ранку всім. Поки, дорогі батьки, ви збираєте іграшки за своїм чадом, я розповім вам прогноз погоди ось так. Власне, зараз температура повітря 18 градусів з позначкою плюс. Вологість 43%, атмосферний тиск 743 міліметри ртутного стовпчика. За останні 130 років мінімальна температура цього дня плюс 3 градуси, а максимальна 30 з позначкою плюс. Синоптики цього дня прогнозують нам хмарну погоду з проясненнями, в день можливий дощ, тому прихопіть з собою парасольку, однак ближче до вечора він повинен припинитися. На цьому у мене все, вам вдалого завершення робочого тижня. І вже за півгодини зустрінемось. Ну, молодець, бачиш, впоралась, все згадала. І добре, що пам'ятаєш, що через півгодини потрібно все ж таки з'явитися в ефірі і розповісти, що там далі нас буде за вікном змінювати. До речі, вологість 43. Так, як собі років, да, щоб ти теж згадав. Все, за півгодини побачимо Наталю Павленко в ефірі. Так, ну, а ми продовжимо тематику іграшок. Так. Я подивився, які іграшки зараз котуються, і плюс-мінус вони також розраховані якби іграшки майбутнього у нашому часі. Uh-huh. Безліч є варіантів. Я обрав такі декілька варіантів. Ну, в нашому дитинстві точно такого не було. Давайте розпочнемо. Перша іграшка – це відеоняня. Ну, аудіо, ну, няня, всі знають, що це таке, а це вже відео-няня, ну, все логічно. Тобто це така іграшка навіть з користю і для дітей, корисна і для дорослих. Для батьків, так. Тому що працює вона через Wi-Fi, справжня камера стеження для спостереження за малюком, для тих, кому, ну, просто чути дитину недостатньо. На виставці CES 2012 компанія Samsung представила ще свою ось цю першу модель, вона може передавати відео на будь-який смартфон, і ви собі можете спостерігати за вашим чадом. Ага. Як він спить, як він грається і так далі. Ну, досить таки гарна річ. Ну, необхідна, я думаю, так. Бо багато в чому полегшить життя. Так, рухаємось далі. Тут на ранок, якраз на сніданок, для хлопців ось такі формочки. Називається Frying Gun Egg Stencil. Для хлопчиків з поганим апетитом є такі спеціальні військові формочки для яєчні. Так, від такої, ну, глазуні, мені здається, що жоден ковбой так не відмовиться. Цікаво, незвично. Ну і приємного, смачного вам. Рухаємось далі. Є така річ, як BB Mobile Guard. Смішні ріжки і зовсім не смішне призначення пристрою забезпечувати безпеку дитині. Чому суть? Вміє запам'ятовувати до 10 зон. Ось цей пристрій, який дитина найчастіше відвідує, це садок, там бабуся, да, бабусі, майданчик якийсь ігровий і так далі. Відповідає на смс-запити батьків. Сусідка, яка гарно пече пиріжки. Так, яка за в гості запрошує, так. Відповідає на смс-запити батьків, де і в якій зоні знаходиться на даний момент дитина. Так,
як GPS-навігатор можна знайти. Абсолютно так? Правильно, так. Замість цифрових клавіш набору 4 кнопки заздалегідь збережених номерів. Тобто є 4 кнопки, це 4 номери. Наприклад, мама, тато, бабуся, дідусь. Угу. Одразу. Це дуже просто. Угу. В налаштуваннях батьки можуть встановити номера, від яких дитина зможе приймати дзвінки та SMS-повідомлення, всі інші будуть ігноруватись. Ну, їх вже не телефонували, але вітаю, ми проводимо статистику, ви маєте півгодини поговорити. Декілька хвилин вільного часу, які затягуються на півгодини. Да. Як ви оціните? Як ви оціните політику прем'єр-міністра Великої Британії? Так, так, так. Що ви скажете про цю праску? Да? Пристрій, крім свого основного призначення, до речі, може працювати як цілком собі повноцінний телефон і як радіо-няня. Дозволяє батькам прослухати, що відбувається навколо дитини. Угу. Да? І для маленької дитини воно і цікаво, як іграш, але і досить таки серйозна річ. Рухаємось далі. О, тут момент для батьків, в яких діти малюють на стінах. Так. Я колись отримав на горіхи. Було таке, да, в практиці? Батьки, я пам'ятаю, що зробили нам в кімнаті ремонт, нові шпалери. Ти це прийняв як нове полотно. А я читав, я не пам'ятаю, якусь книжечку, щось пов'язане з олов'яними солдатиками. У мене на стіні, на нових шпалерах з'явилася ціла баталія. Ага, ну бачиш, клексел називається ця ось річ, тому що дійсно для будь-якої дитини малювати на стінах – це в радість. Проектор, що реагує на спеціальну світлодіодну ручку, він буде відображати на стіні і будь-якій іншій поверхні дитячі каракулі, які можна потім навіть зберегти як зображення, як малюнок. Ну, річ крута. Наступна річ – це вирішує питання взуття на декілька років. Здавалось би, звичайні кросівочки. Називаються вони INCHWOM. Зростаюче взуття називається. Так, якщо дитина росте швидше, ніж ви заробляєте, таке взуття в самий раз, розмір регулюється, тобто може ставати більше. Наче ось в тролейбусі, так, така розтягується. Абсолютно правильно, так. Зрозуміло. Ну, написано, що шкода, що останній розмір не 42, а так би все життя проходило в одних і тих самих кросівках. Круто, це дійсно крута річ. І наостаночок, так, хто прокидається, хто не полюбляє засинати у пітьмі, так, і прокидатись під якесь приємне, щось позитивне. Друзі, Ангел Мілтон Рейнбоу. Проектор, що відображає веселку. Цікавий варіант такого нічника. Малюк не буде боятись темряви, і сни йому будуть такі кольорові, різноманітні снитись. Ну і зранку прокидатись з веселкою якось яскравіше, більше кольорів, одразу весь спектр кольорів райдуги. Ну, круто, веселочка. А то, як ми бачимо, навіть не іграшки, а ось такі іграшкові девайси, так, які є в сучасності. Я думаю, зараз тут більше була інформація для батьків. От їм би це, да? Особливо зі стінами, їм би це нашими кросівками. Так. Ну, чимало. Воно полегшило набагато би життя, так, ну і розвиток дитині, тому що воно набагато цікавіше. Зрозуміло, що є і іграшки з іншої опори, на які ти просто сам дивишся, думаєш, невже це для дітей? Отож, зараз я собі вже таке взяв. Зараз у вінничан ми почуємо їхнє ставлення до сучасних іграшок, в чому їхні плюси, в чому їхні мінуси, і які ось так з іграшок 21-го століття вони забрали би в своє дитинство. Давайте дізнаємося. Які сучасні іграшки хотіли б перенести у власне дитинство? Машинки на пульті управління і вертольотики. Чому саме? Це дуже класно. А взагалі квадрокоптер – це можна знімати, літати і взагалі це щось неймовірне. А як би ви в дитинстві цим управляли? А, нічого, розбив би пару, навчився. Є дуже багато таких іграшок, де можна малювати, розкрашувати, де можна творчо розвиватись. От такі б іграшки я перенесла в своє дитинство, бо цього не вистачало нам. А які мінуси сучасних іграшок? Екологічність. Вони екологічно не пристосовані для дітей, вони не натуральні, через те вони несуть небезпеку для дітей, ці іграшки. Тому треба уважно придивлятися виробника, уважно купувати і більше приділяти уваги натуральним іграшкам. Я навіть не знаю, які зараз сучасні іграшки взагалі існують, якщо чесно. Я не знаю, там, чим забавляються діти, крім там, планшетів і все, що там в цих віртуальних іграх. Мені подобалось моє дитинство. Я навіть не знаю, що це може бути, що мені не вистачало. Немає такої іграшки, нема такого. Крусіний біга. Это настольная игра, которая учит финансовой грамотности. Вот в детстве не было такого, поэтому приходилось много ошибок совершать. Ничего не изменилось.
Если ребенок научен был с детства выбирать и какие-то себе ставить ограничения, и выбирать только хорошее, я думаю, проблем с этим нет, поэтому. Не знаю, в дитинстві там були якісь там огочі, це от доглядати за цими котиками, собачками, що ще було там, тетріс, я пам'ятаю, був, але це вже більше якби відходило, я тільки трошки там в мене було. Мобільні телефони зараз є, зараз, в принципі, будь-який додаток скачуєш, граєш, там все нормально. А раніше, про як ми себе розважали, там десь у дворі, якісь там квачі, щось там шукали, а зараз все просто, там діти скачують і собі граються. От сама важлива річ, яку хотів почути, я її почув. Зараз іграшки якось у сучасного покоління, це одразу так, одразу проводяться паралелі до якихось мобільних додатків, до комп'ютерних ігор, всього іншого. А як же рухливі іграшки? Так, як же осізаємо, так, які можна погратися, так, доторкнутися до них. Вінничани, хто до нас приєднався, нагадуємо наживо в прямому ефірі. Анатолій Шосвітанок, тематика у нас і сучасні іграшки, іграшки майбутнього, які би нам хотілося перенести в свої дитинства на завершення теми дитячих канікул. Зрозуміло, що у них якраз і буде час і ажіотаж щодо батьків. Мама, папа, мені вже все набридло, купили мені нову іграшку. Хочу трансформера, наприклад. Чому заговорив про трансформера? Тому що, згадуючи навіть наше дитинство, все одно про індустрія іграшок, так, виробництво їх, все одно вона диктується з чогось, з якогось попиту. Раніше якісь книжки, так, мультфільми, це все з'являлося у нас, якісь ковбої. Зараз, то зрозуміло, сучасний розвинений світ. І кінематограф, і мультиплікаційні речі нам диктують, що буде на прилавках іграшкових магазинів. А буває і навпаки. От, до речі, про трансформери ситуація якраз зовсім таки інша. Спочатку з'явився іграшки, комікси, а потім з'явився мультфільм, і вже після цього з'явився фільм. Тобто тут все пішло з іграшок і з коміксів. Так ось, трансформери, як виявляється, можуть бути і такими, можуть бути як і костюмами для дітей. Не просто бігати, перевдягатися, це костюми. Просто костюм, на якому там намальовано все. А якщо ось типу цього, що ми бачили на екрані, то він може коштувати приблизно до 15 тисяч гривень, там починаючи від 10, тобто вже щось більш таке серйозне. Є, до речі, і більш серйозні іграшки, це ми бачили для дітей. А зараз давайте подивимося, як виглядає Bumblebee для підлітків. Подивіться. Як тобі, по-серйозному? До речі, да, що саме цікаво і що може, чим ми можемо попишатися, що ось такі іграшки, ось такі костюми роблять в Україні, недалеко від нас, в Івано-Франківську. Зараз якраз ми можемо дивитися і електронні браслети, це ще 6 кілограмів. Ну, як ви бачили, що є ілюмінація, все там світиться, все складається. Для чого ці костюми, ви скажете? Ну, по-перше, є багато презентацій, є багато дитячих свят, і в торгових центрах ми бачимо також, іноді стоять трансформери. Отож, будете знати, що це робиться насправді, то в Україні наші люди мастаки працювати не тільки руками, а й головою створювати девайси. Ну і, як на мене, непоганий такий стартап, непоганий бізнес. Люди люблять, полюбляли мультфільми, полюбляють 100%, що і фільм «Трансформери», і вирішили ось своє хобі перетворити на роботу своєї мрії. Чому б і ні? Отож, знаєте ви про іграшки сучасного, друзі, ось такі вони є. Це лише маленька краплинка в цьому світі сучасних іграшок. Про все не розповісиш 100%. Ну, якщо іграшки, то ми всі полюбляли в дитинстві, що не любили? Коли змушували їсти нас, так? Я впевнений, що... За Оптимуса Прайма, ложечку. За Мегатрончика ложечку. Так, ну, точно, що переконає вашу дитину і скуштує він з задоволенням новенький рецепт. Ресторан «Солоха» Олена Пахнюща сьогодні знову ж таки готує чергову страву. У нас закуска під назвою «Витребеньки Солохи». Всім смачного. Доброго ранку. Мене звати Лена Пахнюща. Я кухар ресторану «Солохи». Ми будемо сьогодні готувати закуску витребеньки «Солохи». Нам потрібно сир фета, яйця перепелині, олівки, свіжий огірок і лист салата. Нарізаємо огірок слайсами. Виложимо його квіточкою. Висипаємо олівки. Нарізаємо лист салата.
фасолимо, поливаємо олійкою, перемішуємо. Ріжемо напополам перепелені яйця. Нарізаємо сир фета кубиками. Ми приготували ветребеньке солохе закуску. Смачного! Смачно, незвично, ну я впевнений, що апетитно. Всім смачного, доброго ранку, друзі. Ми продовжуємо. Так, про інтерактив не забувайте на нашій сторіночці у Фейсбуці. Нагадуємо, сьогодні ми говоримо про іграшки сучасності, іграшки, які будуть з'являтися вже буквально скоро ось в майбутньому. І поностальгуємо, знову ж таки, подумаємо, яких іграшок нам не вистачало в дитинстві, що з сучасного ми б забрали і ось понасолоджувалися своєму дитинстві. Свої роки, так. Про це пишіть, ми зачитаємо згодом. Ну, а зараз давайте сплануємо фінальний акорд, як ми по традиції кажемо, п'ятницю. Сьогодні це 8 червня. Астроном Марія Левченко завжди допомагає нам у цьому. Що ж там ще від зорі, дізнавайтеся просто таки зараз. В день красуні Венери. Моє найкраще вітання. Венера у нас, як ми знаємо, повелителька 2018 року. І день надзвичайно гарний, сприятливий. Це день ведмедя. Тобто сьогодні дуже добре розпочати будівництво, закладка фундаменту будинку. І дім простоїть довго, і життя в ньому буде щасливим. І день сприяє реставраційним роботам, особливо підвищеної складності. День також дуже сприятливий для заручень, для того, щоб подати заяву на шлюб і для весілля. Сім'я буде жити довго і щасливо. Сьогодні також день дуже багатий потужною енергетикою. І сили в нас досталь. Але якщо ви все ж таки відчуваєте, що ваше біополе ослаблене, можна притулитися спиною до сосни, до дуба, до берези, як це ми робили неодноразово. І через хвилин 5-10 ви відчуєте приплив сил. Отож, в такий прекрасний день нам оберегом, захистом від лихого ока буде Малахіт. І чим більше завитків у ньому, тим він краще подіє захистить нас. Сьогодні місяць війшов перший знак зодіаку – Овен. Значить, ми підприємливі, ми оптимістичні. Ми хочемо творити великі справи, але трішечки вперті, як баранчики. Овен у нас знак білковий, тобто вогнений. Організм потребує білків. Так що не забувайте про крупи, про бобові. В них на 30% більше білка, ніж у крупах. Ну і також дуже корисними, адже ми знаємо, Петрівський піст, будуть нам грибочки. Сьогодні за народними прикметами карпа карполова. Так що дуже вдалою буде рибалка. Сьогодні ми також згадуємо пророка Мухаммеда, засновника ісламу. День його пам'яті. Також день пам'яті Касіні. Це астроном, який відкрив обертання Юпітера, Марса, супутники Сатурна. І також проміжок темний в кільцях Сатурна, названо його іменем. Сьогодні також Всесвітній день океанів. Є і таке свято, адже дві третини земної кулі покрито водою. Недарма наша земля із космосу така голуба і прекрасна.
І нехай в наших добрих справах нам сприяє розташування небесних світил. Отож, всім чудової п'ятниці, друзі, спланували ми її і можемо допомогти вам спланувати вихідні. Адже завтра, 9 та 10 червня, два дні у Вінниці, а точніше на Калинівському аеродромі, знову ж таки будуть дрифтувати найкращі автогонщики України. Ну і чимало сюрпризів очікує на всіх автолюбителів і просто тим, кому подобається екшен. Так, ну це на завтра, післязавтра. Якщо хочете відпочити вже сьогодні, то ось, будь ласка, сертифікат від арт-пабу Beer & Blues на концерт гурту Crossword. Отож, якщо полюбляєте рок-н-рол, світові хіти рок-н-рольні, будь ласка, всіх запрошуємо. Сертифікати розігруємо ми за півгодинки. Телефон студії 4505, тому тримайте телефон поруч, за півгодини цей сертифікат може бути вашим. Нагадаємо, що це на дві персони. Зможете собі сьогодні піти і влаштувати музичний вечір. У нас наразі мультиплікаційний ранок і інформаційний ранок. Об'єднуємо ми покоління. Отож, для дітей чергова серія мультфільму «Тачки», для вас, доросліших глядач, новини про те, чим жила наша Вінниця. Після цього побачимося в програмі «Світанок». Всім приємної п'ятниці! Кінотеатрі «Родина» пройде тижневий фестиваль короткометражних фільмів, які були номіновані на «Оскар» у 2018 році. Загалом покажуть 5 кінострічок. Усі вони на гостро соціальні теми та проблеми сучасного суспільства. До прикладу, стрічка «Німе дитя», володар золотої статуетки, розповідає про 4-річну дівчинку Лібі, яка народилася глухою. Героїня живе у світі тиші, але несподівано з'являється соціальна працівниця, яка вчить її спілкуватися з оточуючими. Триватиме фестиваль із 21 по 27 червня. Початок сеансів о 20-й годині. Понад 1 мільярд гривень заробили торік комунальники міста. 40 підприємств упродовж року надавали свої послуги, зокрема в сфері комунального господарства, охорони здоров'я, культури. Забезпечували городян транспортом, організовували харчування школярів. Про це повідомили під час засідання виконавчого комітету, де звітували про хід виконання програми підвищення енергоефективності роботи комунальних підприємств. Зарядитись енергією 9 червня у суботу вінничан запрошують проїхатись містом на велосипеді, тим самим приєднавшись до Європейського тижня сталої енергетики. Велопробіг стартує о 10:30. Велосипедисти об'їдуть майже усе місто. Стартуватимуть від площі Стуса. Далі маршрут пролягатиме по вулиці Блока, Пергова, Келецький, 600-річчя, Хмельницькому шосе, Центральний парк. Фінішуватимуть на площі Європейській. Там же відбудеться виставка енергозберігаючого обладнання та електромобілів. Крім того, благодійний фонд «Подільська громада» для дітей влаштує екофест. Нагадаємо, Європейський тиждень сталої енергетики – це ініціатива Європейського Союзу, започаткована в 2006 році. За півгодини ще один випуск новин, друзі. Нагадаємо також, що 9-й годині о 16:00 та 18:00 новини швидко, 19:00 та 22:00 повні випуски вже за сьогоднішній день, за п'ятницю. Чого там планується і що відбудеться у Вінниці цього дня? Як ви бачите, наші колеги-журналісти завжди дізнаються найцікавіше, що є і відбувається в нашому місті. Тож не забудьте, що з 21 червня кіномарафон у кінотеатрі «Родина», як ми бачимо, оскароносні претенденти на «Оскар», можливо, один з цих фільмів дійсно вже буде з приставкою «Оскароносне». Ну і веломарафон «Вінниця Європейське Сіті», «Вінницьке європейське місто», окрім велопарковок, які наскоро вже з'являться, велопрокату, є і змога вже потренуватися гарненько. Окрім цього, в нас на телеканалі «Віта» для вас чимало є цікавих програм. Одна з них якраз розповідає про вінничан і про їхні професії, чим вони займаються. Є така професія, я думаю, що для жінок вона 100%
чудова, дуже чудова, тому що шлях до серця чоловіка лежить через шлунок, а ось ці жінки, ну і там є представники чоловіків, але жінки, які працюють у такій професії, як технолог харчового виробництва, точно закохують у себе представників фасильної статі. Саме про цю професію вам і розкаже Юлія Бабаєва у своїй програмі завтра. «50 відтінків професії». Об 11.00 завтра вмикайте телеканал «Віта» і насолоджуйтесь нашими вінницькими професіоналами своєї справи. Коротенький анонс. Так, адже є чимало специфіки, є чимало відкриттів. Відкриваємо якраз ми це все у програмі «50 відтінків професії». Анонс. Кохання приходить і йде, а їсти хочеться завжди. Продукти, які обожнюють, ну майже усі. Достатньо подивитися в очі цих дітей, які приходять до нас в магазин. Фахівці, які годують десятки тисяч людей щоденно. Ми відправляємо нашу продукцію більше, ніж 70 країн світу. Хто такі технологи харчового виробництва і яку палітру смаків тримають у голові? Ти не можеш там просто сидіти і писати 5 грам малини, 7 грам того, 8 грам того. Як використовують маркетинг у створенні продуктів і тестують свою розробки. У новому випуску програми «50 відтінків професії» ми розкажемо усе про людей, які відповідають за смак та якість їжі. Цікаво, дійсно, як проходять ці всі досліди, тестування, смачний випуск програми «50 відтінків професії» вже завтра об 11.00. Ну, а ми зараз давайте взнаємо, яка погода планується, тому що ну, дощик щось там наговарювали. Чи буде він, чи ні, і взагалі, який стан погоди за вікном, Наталя Павленко далі. Доброго ранку, глядачам, доброго ранку, студія. Вчора своєму песикові висипала повний пакет іграшок. І знаєте, що він вибрав? Пакет. Тому нічого не можу сказати щодо іграшок, а ось щодо погоди з радістю розповім. Тож зараз топчик термометра піднявся до плюс 19. Вологість 43%, атмосферний тиск 743 мм ртутного стовпчика. Якщо порівнювати з вчорашнім ранком, то сьогодні значно тепліше. Тому, хлопці, це все для вас. Нарешті ви дочекалися тепла. Вітру немає і відчувається сухе повітря. День обіцяє бути хмарним з проясненнями. І також в день очікується дощ, тому можете прихопити з собою парасольку, якщо боїтесь змокнути. Я ж на противагу обожнюю літні зливи. Максимальна температура цього дня – 26 градусів з позначкою плюс. На цьому у мене все. Зустрінемось в наступному випуску, а вам бажаю хорошого дня. Вдалого дня, вдалої погоди. Приєднуємось, так. А ми перейдемо до питання дня, до тематики нашого дня. Тож, діалог наш з вами на Фейсбуці. Які сучасні іграшки перенесли б у ваше дитинство і чому? Чи всього вистачало вам у вашому дитинстві в плані іграшок? І розкажіть про мінуси сучасних іграшок. Є у нас коментарі, з них і розпочнемо. Так, пише нам Наталія Єленська. І отож, сучасні іграшки мало розвивають фантазію дитини. Раніше не можна було купити одяг для ляльок, і ми з бабусею самі шили з різних лоскуточків одежину для ляльок. Щось вирізали, ліпили, клеїли, а зараз є усе. Що побажаєш, аж якось нецікаво. Є усе. На думку Наталі. А ось ще одна Наталя, Наталя Грабовецька, пише, що в дитинстві мені дуже подобалася гра Маріо, але в мене не було вдома приставки, я грала у двоюрідних подруг. Це, певне, єдине, чого не вистачало. Якщо про мінуси сказати, то те, що зараз батьки змалечку привчають діток до гаджетів, бо так зручніше. І зараз також можна знайти іграшки, які розвиваються у дитині, наприклад, ось рукоділля. Так? Головне бажання батьків – виховувати гармонійну особистість. Ну, тут і у нас дискут пішов, так, щодо іграшок сучасного і минулого. Запитує Нікіта Пронін, вітання тобі, Нікіта, гарний, чудовий фотограф вінницький. Чи з гаджетами діти ростуть в меншій гармонії? Що ні, просто трішки все про іншому. Просто друге время, вони відрізняються від нас ще сильніше, чим ми відрізнялися від своїх родителей. От цього нікуди не уйдеш, не стоїть говорити о тому, що було раніше. Время диктує свої закони. Наші діти живуть в еру цифрових технологій, може їм просто не нужно рукоділля, наприклад, може їм вже новий час. Знову ж таки, кожна своя думка. Так, Маша абсолютно. Захаревич пише, в неї своя думка. От як на мене, нічого не хотілося б перенести. Була одна лялька, якою гралася в дочки матері. Далі з'явилися Кен і Барбі, була скалка, резинка, скакалка. М'яч. Скакалка. Скакалка. Це тісто. Thank you, man. Була скакалка, м'яч і повно
друзів на вулиці з різними іграми. Ще була почерна картопля з салом. І ви знаєте, було весело і радісно. Із теперішніх іграшок нічого не хотіло б перенестися. Тут думка така, що потрібно насолоджуватися тим, що є. З цього можна знайти дійсно для себе кайф. Да, Іна Шеленко написала, в мене в дитинстві було дуже багато іграшок. Знайомі моїх батьків говорили, що в мене цілий магазин «Дитячий світ». Ну, я пам'ятаю ці магазини. Магазини істерик для батьків, так. Тому що зайти туди і вийти з пустими руками просто нереально. Зараз дійсно величезна кількість магазинів з іграшками, вони є будь-які. Був я свідком одного випадку, так, однієї історії, якось зайшов до магазину, а там продуктовий, але поруч стоїть такий острівець. Іграшки, роздрукувати текст, сканер, канцелярія і так далі. Ішов дощ, і зрозуміло, що багато людей зайшли до цього магазину, щоб перечекати цей дощ, а в магазині просто стоїть істерика дитина. Істерика така неймовірна, вже просто. Ну і всі вже дивляться на цього папу, ну що вже візьми йому там якусь цю іграшку. А проблема виявилась не в тому, що батько не хотів купити іграшку. Істерика дитини була в тому, що він не міг зрозуміти, що він хоче. І він верещав 10 хвилин, я не знаю, що я хочу. Йому батько каже, дивись, ось пожежна машина, ось поліцейська, давай робота, я не знаю. Ну, може, із-за цього і є проблема, що зараз дуже всього багато, і діти починають вже просто істерити за те, що... Ну, і згадай себе, скільки дитині не давай іграшок, все одно хочеться більше, більше і більше. Мріяти ніхто не забороняв ніколи. Отож, про іграшку мрії сучасного покоління, сучасних дітей, зараз ми дізнаємося у рубриці «Діти про». Розкажи мені, яка іграшка твоєї мрії? Моя іграшка мрії – котик, собачка і цуценятко. А як ти думаєш, які іграшки будуть у майбутньому? Моя собачка, котик і цуценятко. Світяща машинка, там нога лампочок, і вона позилася, а внизу включається, вона світиться і сама їде. Хочу вигоношну машинку. Вони маленькі. А де вони їздять? Це по треку, а бувають по... не знаю. Я хочу мати іграшку, таку клітку, а в клітці буде сидіти попугайчик. Він зможе кататися, літати. І казати, я буду казати слово, він за мною повторяти. Іграшковий попугайчик буде як справжній. Котика на повідку. А що б той котик робив? Котик просив їсти, ходив і лазив по дереву. Іграшковий як справжній. Я хотів мішки, як нажимається кнопку і він йде. Все нормально, як ми бачимо, нема там за обріяних якихось супер-пупер фантазій, що хочу собі портативного айронмена, щоб він мені розповідав касочку на ніч. Все нормально, все приземлено. Ось такі у нас нормальні діти у Вінниці проживають. З рубрикою «Діти про» розібралися. Поїхали далі. Вийдемо ми з Вінниці за допомогою соцмереж, простору, інтернет і дізнаємося, що там найбільш вразило користувачів цього самого інтранету. Ну, я тобі більше скажу, тут хлопчина казав, що він хоче машину, яка світиться і сама їде. Це вже все реально, і в його віці він собі зможе дозволити цю машину. Друзі, для... Заробити навіть на неї саме. Да, іграшки для дорослих, так, і мрії дітей втілюються в реальність. У шведській компанії Volvo повідомили, що до 2025 року третина нових автомобілів їх, її компанії, так, матиме автопілот. Друзі, передзамовлення автомобілів можна буде здійснити через мобільний додаток. Що автор
автопілот – це супер винахід. Тесла вже також не перший рік тестує автопілот, є в певних речах. BMW в парковках, автомобілі самі запарковуються, ну не тільки в BMW. Отож, прогрес рухається, світ рухається своїм чином. Від автомобілів перейдемо до пішоходів. І поговоримо про наше взуття, тому що на наших двох ми все одно, як мінімум, найближчим часом будемо продовжувати рухатися. Поговоримо про взуття в якому чині. Подумайте про свій розмір. Зараз хтось з дівчат скаже, боже, в мене велика нога. У мене 37. Або хтось з хлопців скаже, боже, в мене маленька нога. Є люди, яким насправді через розмір своєї ступні доводиться заморочуватися. Поговоримо про людину, яка володіє найбільшими у світі ступнями. Їй доводиться, ось ви зараз бачите цього чоловіка, йому доводиться замовляти взуття спеціально на замовлення в Німеччині. Житель міста Маракай Джейсон Родрігес, він на екрані, вперше взагалі виїхав за межі своєї рідної країни, а проживає він у Венесуелі. Він відправився в Німеччину, де для нього на замовлення пошили найбільшу в світі пару взуття. 22-річний Джейсон увійшов, до речі, до книги рекордів Гіннеса, як людина з найбільшими в світі ступнями. Це сталося у 2014 році. На той момент його ступня була розміром 40,1 сантиметра. За 4 роки збільшилося до 40,5 сантиметрів. Уявляємо собі. Саша, включи зараз нас в студію, будь ласка. 40 сантиметрів. Ми вчора просто зі Святою якраз рахували. Ось це от буде 40, ось 40 сантиметрів. Ну, як мінімум, мій лікоть. Від лікця так до завершення пальця. Ось така вам ніжка. А? Ти ж пішла. Ну, зараз по розміру, ви бачите, це, я думаю, що десь 38-37 його дівчини розмір. І що у нього на ногах. Скажу, що зріст самого Родрігеса 220 сантиметрів. Тобто 2 метри 20 сантиметрів. Навіть у найвищої людини у світі, а найвища людина у світі – це турок Султан Косен, його зріст становить 2,5 метри. Так ось у нього не такий великий розмір взуття. 60-й розмір взуття ось в нього, як ви бачите. І ось ви бачите майстра на екрані, який шиє для нього спеціально на замовлення це взуття. Його звати, до речі, німецький швець, це Георг Весел. Саме він шиє ось такі габаритні черевики. І не тільки. Самі ж довгі в історії ступні були у людини, яка проживала ще у 1940 році. Він ще не стало у 40-му році. Це був американець Роберт Уодлу. У нього довжина ступні була 47 сантиметрів. Отож, друзі, є і такі речі. Ось саме про це дискутували у соціальних мережах останнім часом. Рубрика «Актуалка» завершена. Зараз у нас спорт, але хочеться, щоб у вас була завжди мотивація всередині рухатись далі, ставати кращими в плані спорту також. Ну і зрозуміло, дуже добре, коли є люди, які вам допомагають з мотивацією. Ось один з прикладів такої колючої мотивації. Ось такий вид мотивації від китайців. Отож, друзі, давайте, щоб вам ніхто не допомагав там кактусом, самі встаємо, робимо ранкову зарядку. Тим більше компанія у вас чудова. Це ваші персональні онлайн-тренери від Бабаєв Жим. Ілля Рогозіна. У нас продовжується тренування з резинками на цьому тижні. З резинками. Це іграшка нашого дитинства, резинка. Тому беремо іграшку і займаємось спортом. Доброе утро, дорогие друзья! С вами Юлия Рогозина и, как всегда, тренировка с резинками. Берем две резиночки на сегодня, потому что мы будем сразу загружать и верх, и низ. Резинку, которая полегче, соответственно, одеваем на руки. Резинку, которая потяжелее, соответственно, одеваем на стопы. Продеваем резинку, одеваем ее на голень. Эту одеваем на кисть. И делаем мою любимую планочку. Но планочка у нас будет непростая. Мы отшагиваем ногой и рукой в правую сторону. Под шаг, в левую, под шаг. Таких делаем хотя бы 10 раз. И второе упражнение. Наша планочка. Мы подтягиваем, переносим немножко резинку, одеваем именно на стопы и на выдохе подтягиваем попеременно колени. Делаем такого скалолаза.
таких делаем 20 повторений. Опускаем таз, упор колена в пол и на выдохе поднимаем ладонь вверх. Таким образом мы проработаем мышцы спины и плеча. Тоже 20 повторений. Но заметьте, правое, левое – это только один. Ну, еще вам бонусное упражнение. Мы берем резинку, снимаем с голени, одеваем и прокачиваем бицепс. Таких делаем 20 повторений. Вот такие у нас чудо-резинки и чудо-тренировки. Вам всем хорошего дня, не болейте. Всем пока-пока. Чудо резинки, друзі. Ну, після гарного тренування, гарного робочого тижня ми чудо відпочинок вам пропонуємо. Зателефонуйте до нашої студії 45-05 від арт-пабу Beer & Blues. Квиточок на двох персона на виступ гурту Crossword. Гарні рок-хіти, гарна пабна атмосфера, тому рок-н-рольно провести п'ятницю. Сьогодні у вас можливість буде. Телефонуйте за хвилинок 8, будемо чекати на ваш дзвіночок. 7-8. Так. Так, ну а наразі поїхали по нашій тематиці, ще пробіжимося. Отож, іграшки сучасності, яких не вистачало нам в дитинстві. І зараз, насправді, якщо подумати, все навколо нас. Ті ж самі бізнес-проекти і все таке інше. Тому що беремо іграшку Lego, про яку ми, до речі, вчора говорили. Так було відкриття найбільшого у світі Леголенду, першого і найбільшого наразі в Данії. Так ось, Lego, тепер з нього можна будувати не лише маленькі будиночки. Блоки Everblock можуть бути використані для будівництва навіть тимчасового житла для розміщення людей, які постраждали, наприклад, від стихійного лиха. Ось наші є фотографії. Самі покажи нам, будь ласка, ось що можна робити з цих лего-блоків. Ось вам види дизайну, так? Не столики, тільки перегородки, дивани, столики, дивани. Так, виглядає все, по-перше, футуристично, стильно, так, і просто все робиться. Ось вам офісне приміщення, я думаю, якому буде приємно працювати. Її можна навіть в кафе ось таке створити. Ну, а ось на останній фотографії ми якраз і побачимо один з планів цього дизайну. Дизайнера американського, те, що після того, так як стаються лиха, катастрофи, на жаль, не без цього, і залишається чимало людей, які залишились без даху над головою. Так ось, по-перше, як він пояснює, можна дуже швидко звести ось цих Everblock'ів таке тимчасове житло, і в ньому буде набагато комфортніше, ніж в тих самих там палатках, наметах, всьому іншому. Залишилось додати, що дизайнер вже запустив свій продукт в продаж. Один повнорозмірний блок коштує трішечки більше $7 Сполучених Штатів Америки. В набір з 18 блоків можна придбати за $125. Ну, як ми бачили, блоки є великі і різноманітні. Отож, світ не стоїть на місці, про це ми постійно говоримо, і за виграшки можна вже і будувати. Ну, дійсно, просто не потрібно ніяких шпакльовок, всього іншого. Просто собі склав лего-конструктор, друзями зібралися, погралися, і ось тобі офісне приміщення, ось тобі планування, яке ти можеш, до речі, змінювати. Ну так, ти можеш собі в будь-який момент. Ну, єдине питання отоплення, ну, наскільки там прохолодно. А, це за будиночок? Ні, так, ну тут так. Це в майбутньому планується. Я маю на увазі, що навіть ці ж самі, ну, я так розумію, перегородки, я розумію, що наскільки ж це шумоізоляція, все інше. Якщо живеш з батьками, там, коханою, да, з тещою. Або посварилися. Або так, посварилися, все, набридло, до завтра. Поговоримо завтра. Завтра розмуруємо. Ну, жартами, але є і іграшки, вже, як ми бачимо, сучасні для дорослих. Яких іграшок не вистачало би нам, не вистачало нам, які ми іграшки сучасні забрали у своє дитинство? Таке запитання ми поставили вінничанам, дають вони на нього відповідь у рубриці «Публічна камера». Які сучасні іграшки хотіли б перенести у власне дитинство? Іграшок було багато, але щоб щось перенести, можливо, зараз є такі шоломи віртуальної реальності, ніби так називається. То да, я б їх переніс би в мій час, самого глибокого дитинства. Іграшки, вони для того, щоб гратися, приносити радість. Якщо вони приносять радість і дитина не грається, то ніяких мінусів в цьому немає. Я дуже хотіла собі бейбі-борна. От я, напевно, зараз би собі взяла би бейбі-борна, щоб на час погратися. Так, це моя дитяча мрія. А так, то я не знаю, мені більше подобалося, як було раніше. Там
бо зараз дуже мало, що діти виходять на вулицю, граються. Раніше було якось це більш так душевно. Я б навпаки старався б навіть в теперішніх дітей якось доступ їм менший зробити до всяких до цих ігор, до приставок і так далі, тому що це вбиває дуже багато вільного часу. І, звісно ж, опять же, ліниві діти, вони більше стараються грати в якісь відеоігри, чим, наприклад, читати і гратися. Раніше в нас нічого не було, у нас були палки і рогатки, і ми класно проводили час, і це було незабутнє. Тому я б навпаки, навіть зараз би забрав деяких дітей приставки, а заставив би їх йти на вулицю і гратися з іншими дітьми на вулиці, чим собі в дитинство. Мені, грубо кажучи, всього вистачало. В дитинстві, навіть якщо не було іграшок, була фантазія, завжди з друзями знаходили чим зайнятися. Не знаю. А які мінуси сучасних іграшок? Напевно, занадто китайські. Наші діти і молодь, вони більше сидять в віртуальному, в комп'ютерах сидять, вони не знають, що таке там на той самий футбол пограти, побігати рогатками, покидатися, ну щоб якийсь синяк залишився або ще якісь емоції. Зараз в більшості все в комп'ютері, я наоборот, щоб забрати ці комп'ютери, ну, хоча б якісь поставити ограничений доступ, ну, з ним користуватися, це було б набагато крутіше, ніж зараз. Ну, я справедливість скажу, в цьому є, дозовано. Але я просто повністю забрати, ну теж ні, тому що я пам'ятаю період, епоху восьмобітних приставок, це був найкращий час мого дитинства, коли ти, тебе який палітра картриджей, зрозуміло, що зашивати Дісней там і так далі. Повністю сидіти ні, зрозуміло. Але знову ж таки думка, яку ми сьогодні зустріли на Фейсбуці, вона має право на життя, і це правильно, що наші діти, ми зараз живемо в сучасному світі, так, де все комп'ютеризовано і буде так ставатися далі, тому наші діти вже мають бути готовими до цього, а не потім ми їх викидаємо, вони не знають, що, як, і де, і до що чого. Цим робити, що з цим робити. Друзі, тож, баланс. Ви маєте теж бути вже готові набрати телефон студії 45005, розігруємо ось цей сертифікат до арт-пабу Beer & Blues. Рок-н-ролу сьогодні, гарна атмосфера, музика, ну і чудовий відпочинок. Тому телефонуйте, а поки що ми подивимося з вами. Ми нагадаємо, що на сьогодні гість є, ми нагадаємо, ось, що сьогодні, друзі, до нас завітає президент Федерації драг-рейсингу та дрифту Андрій Гальчинський, а саме чому він завітає, щоб більш детально розповісти про дводенний автомобільний марафон на аеродромі в Калинівці. Швидкість, як ви бачите, дим, екшен, все це буде саме там, адже змагання з дрифту будуть проходити в черговий раз у Вінницькій області, саме у Вінницькому районі, так і Калинівка. Все, наговорив я лишнього. Давайте перейдемо, це все згодом, ми перейдемо до рубрики «Експерт». Аліна Хранітель сьогодні розповість про вплив іграшок взагалі на дитину, а ви телефонуйте 45005, після цього поспілкуємося і комусь віддамо ось цей сертифікат. Іграшки – це прекрасний інструмент у формуванні особистості. Проте на сьогоднішній день сучасні батьки надмірно зловживають, скажімо, таким дидактичним матеріалом, навчальним матеріалом. Купуючи надмірно велику кількість яскравих і малофункціональних для дитини іграшок, вони думають, що вони роблять її життя яскравішим, більш забезпеченішим, цікавішим, що саме так дитина зможе реалізувати всі свої бажання і потреби. І глибоко помиляються. Цікавий експеримент був проведений в Німеччині, де на 3 місяці з дитячого садочка абсолютно забрали усі іграшки. Ігрова діяльність дітей при цьому абсолютно не постраждала. Вони почали більш краще діалогово гратися. У них почалася більш краще інтелектуальна сфера розвиватися. Вони більше почали фіксуватися на особистості один одного. Тобто вони при цьому не страждали. Цікаве дослідження також було проведене в Америці, де за допомогою взяли 36 діток, і в одній кімнаті цим діткам запропонували 16 іграшок, а потім цим же самим діткам запропонували 4 іграшки. І знову ж таки, результати були вражаючими, що в тій кімнаті, де було 16 іграшок, діти себе почували дезорієнтовано і нецікаво. Були конфлікти. Там, де були 4 іграшки, вони більш цілеспрямованіше гралися, взаємодіяли з один одним. Їхня гра була більш фантазійною і предметною. Рекомендовано, щоб все ж таки
все-таки у полі зору сучасної дитини було до 10 іграшок, які періодично змінювалися. Не питання в самій іграшці, питання в тому, як ця іграшка використовується. Батькам слід звернути увагу, щоб дитина не гралася самостійно з іграшкою, а грати разом з нею в сюжетні ігри, допомагати будувати, вчити дитину будувати діалоги, гратися разом з дитиною. Ось так, бачите, друзі, не завжди іграшки впливають на те, щоб діти гралися і розвивалися, тому питання досить таке суперечливе. Так, ми розповідаємо про те, що сьогодні ви можете непогано погратися ввечері в дорослі ігри у арт-пабі Beer & Blues під гарну музику гурту Crossword. Друзі, стиль закладу – це суміш ретроспективного мінімалізму, арт-деко і промдизайну, стіни заповнені колажами ретро-реклам, напоїв, автомобілів, зірок, естради та кіно, гор. У закладу є пивоварня, яка не залишить байдужим жодного поціновувача пива. Ну і душею пабу завжди буде музика. Замість метушливого галасу міських клубів, жива музика від кращих колективів України зробить ваше свято просто незабутнім. Тому сьогодні всіх чекаємо у арт-пабі Beer & Blues. У нас є сертифікат. Є дзвінок, так? Давайте, ну, давайте швиденько поспілкуємось. Алло. Добрий ранок, вітаємо вас. Поціновувач ви чого? Музики, пива чи арт-пабу? Чи іграшки? Чи іграшки? Я в комплексі, але в основному музики і рок-музики. Супер. Ну, тоді, як звати вас? Як звуть вас? Рок-меломан. Так, так. Як вас звати? Давайте послухаємо. Мене Аркадій звуть. Аркадій. Ну, ви знаєте гурт Crossword? Вінницький? Ні. Надіюсь, що познайомлюсь з ним. Кавер-бенд грають обробки світових хітів рок-н-рольних. Я впевнений, що вам як рок-меломану сподобається. Давайте так, ми поговоримо з вами про іграшки. Як ви думаєте, сьогодні у нас тематика так, ось сучасних іграшок, але хочеться поговорити про іграшки взагалі в історії, викинемося з сучасності. Як ви думаєте, яка найпопулярніша по продажам іграшка всіх часів і народів? Давай не одну, а три. Давайте три. Ми вам будемо допомагати, скажемо, вгадуєте ви чи не вгадуєте. Згадуючи своє дитинство, згадуючи той пів. Невітчизняного, да, виробництво? Світового. Одразу скажемо, що це невітчизняного виробництва іграшки. Немає. Натяк. Ну, погоді, там немає. Давайте так. Да. Давайте, є от нас топ-10, ну ось топ-3 точно він є, так. Давайте, третє місце – це іграшка, яка, ну, іграшки, які для пацанів. Ось давайте точно. На третьому місці. Ось їх хотіли всі в дитинстві. Як ви думаєте, по продажам у світі? Розділяється, чи хлопчача, дівчача, чи вона універсальна? Для хлопців, більше для хлопців. Для хлопців, хлопців хотіли. Тим більше ми анонсували, що 9 та 10 червня в Вінниці драг рейсінг, а ось... Драг дріфт. Драг рейсінг і дріфт, автозмагання, так ось. Ну, PlayStation, напевно. Ну, PlayStation, Drag Racing, ну, PlayStation хотілося. Там теж є Need for Speed і так далі. Ну, ми скажемо, що ви правильно рухались, да, PlayStation теж непогано, але це Hot Wheels, автомобілі, машинки. Гонки. Гоночні. Ага, мобільні гоночні автомобілі, Hot Wheels, вони на третьому місці. Друга іграшка по продажам у світі і для дівчаток. Сьогодні ми про них згадували. Це ж універсальна, да, для хлопців і для дівчат? Так. Ми сьогодні про них згадували, ми називали цю іграшку в ефірі. Буквально ось нещодавно. Я, можливо, якраз відлучався. Потрібно нас дивитися постійно, бачите? З понеділка, щоб знати, потрібно, що... Потрібно в душовій кабіні поставити телевізор. Потрібно це зробити. Ми, до речі, вчора про це розповідали також, що вчора був відкритий... Є Діснейленд, а є іграшковий такий світ. Ленд теж. Ленд інший. Конструктор, нагадаємо. Ну, ага, скажемо. Так. Лего. І конструктор Лего дійсно знаходиться на другому місці по продажу за всю історію. Ну і на першому місці це дівчача іграшка. Лялька Барбі. Вона в мене постійно в голові. 100%. Да, це Барбі. Аркадій 100%. Да, тут вже вгадали. Сертифікат на дві персони на сьогоднішній концерт до арт-пабу Beer & Blues. Ваш. Вам сьогодні гарненько потусувати. На дві особи. Так що, залишайтеся на лінії, вам розкажуть, як забрати цей сертифікат. Швиденько, можливо, комусь персональний привіт або побажання передати. Всім нашим глядачам.
Круто, хлопці, хочу подякувати вам за продукти, які ви робите. Ну, приємно вас дивитися. Дякую. Дякуємо вам, залишайтеся на лінії. Так, вам приємного початку п'ятниці. І продовження п'ятниці, яке може перерости в суботу. Так що, все, вам гарного рок-н-рольного вечора. У нас все проростає у випуск новин, після нього побачимось. Да, після новин тут. Це в студії? Так, ну тільки так. Новини, а потім... Побились через вкрадене взуття та так, що одного з дебоширів довелось забирати до моргу. У Вінниці в одній з квартир працівники поліції знайшли тіло 40-річного чоловіка зі слідами насильницької смерті. Його кривник, якому 41 рік, свою причетність до нанесення тілесних ушкоджень не заперечував. Аби встановити, що саме спричинило загибель чоловіка, нині проводять експертизу. Затриманому ж загрожує до 10 років позбавлення волі. Відкриття меморіальних дощок на знак вшанування пам'яті 4 загиблих героїв АТО відбулося сьогодні у Вінницькому міжрегіональному вищому професійному училищі. Пам'ятні таблички на честь випускників закладу різних років Івана Бенери, Володимира Черкасова, Анатолія Фарісея та Віталія Горбатюка розмістили на фасаді училища. Право відкрити меморіальні дошки надали рідним загиблих, матерям, дружинам і дітям. Студенти училища та побратими атовців вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання та поклали квіти. Гігантські плоди акації, отруйний борщовик та екзотичний бамбук. І хоча ці рослини мешкають на різних континентах, їх об'єднує вінничанин Вадим Радько. Адже з них створює оригінальні музичні інструменти. Перуанський барабан кахун, дерев'яний австралійський діджеріду, японські сякухаті та єгипетські неї. Також звуки діджеріду і вібрація, яка виходить з інструмента, вона використовується в звукотерапевтических сеансах. То есть благодаря воздействию вибрации на тело человека можно запустить процессы самовосстановления. Ми, до речі, в своєму дитинстві ось такі речі використовували трішки по-іншому. Ми брали бузину, зрізали, калина зелена і... Індіанці були. Інформаційний блок. Ми продовжуємо афішою нашого міста. Чим сьогодні можна ще потішити себе, чим зайняти своє дозвілля. В театр, по традиції, ми вас запрошуємо. Чимало у нас вистав відбувається в театрі імені Садовського. Так ось, сьогодні там п'єса сучасного автора Олександра Марданя «Ніч Святого Валентина». Саме так вона називається. Це містичне та неординарне дійство за участю кращих акторів. Розповість про самотність і пошук кохання. Режисер-постановник, заслужена артистка України Таїсія Славінська. Вона готує для театралів цей приємний коктейль з детективу, комедії, трагедії, мелодрами і навіть трилеру. У виставі всього троє дієвих осіб, але аналізуючи почуття, що вирує в цьому трикутнику, глядач має шанси глибше зрозуміти сенс кохання і мрії про нього. Ось такий інтригуючий, заворожуючий спектакль на вас сьогодні очікує. Ну, а я вам 18.30, пропоную... 18.30, так. Ну, а я вам пропоную взагалі трьохденний такий марафон музичний, естетичний і на свіжому повітрі. Грандіозний опен-ейр стартує у Тульчині, який сколихне всю Україну з 8 по 10 червня. Міжнародний оперний фестиваль під відкритим небом «Опера-фест Тульчин-2018» прийде у Подільському Версалі, легендарному палаці Потоцьких у Тульчині. Вхід вільний для всіх, а тому доторкнутись до високого мистецтва, насолодитись красою класичної опери, сучасних мюзиклів та грандіозних постановок у виконанні європейських, американських та українських зірок оперної сцени зможе абсолютно кожен. Друзі, фестиваль «Опера Фест Тульчин» дарує унікальну нагоду побачити оперу у всій її різноманітності та наочно пересвідчити, що у сучасній інтерпретації вона буде цікавою всім, як і молоді, так і діткам, і людям середнього та старшого віку. Протягом 3 днів під відкритим небом глядачі побачать 8 ексклюзивних постановок всесвітньо відомих оперних шедеврів. Кожен концерт – така гучна прем'єра, спеціально створена до фестивалю і адаптована під унікальний формат open-air. Я думаю, що хто в минулому році... Грандіозно виглядає. Да.
Як в цьому році також отримуєте безліч і масу задоволення. Фуд-зони, гарний майданчик, гарні концерти, а то ще і все з театральним таким навіть дійством. А то ж не прогавте з сьогоднішнього дня, саме з 8 червня. До неділі. До неділі триденний опера-фест в Тульщині. З афішою міста у нас наразі все. Ще ми будемо говорити про вікенд, автомобільний вікенд вже скоро з Андрієм Гальчинським. Але зараз передаємо слово Наталії Павленко, яка поспішає розповісти про погоду. Про погоду, так. Усім доброго ранку. Хочу вас познайомити з моїм ліпшим другом. Це Павло Іванович, експерт погодних новинок. Тож, Павло Івановичу, вам слово. Дякую, любі друзі. Доброго ранку усім. Дякую за довіру. Повідомляю. Зараз стопчик термометра піднявся до плюс 20. Вологість 43%, атмосферний тиск 743 міліметри ртутного стопчика. Синоптики сьогодні прогнозують хмарну погоду з проясненням. Вдень ймовірний дощ, який ближче до вечора повинен перепинитись. Дякую вам, мій любий друже. І справді, зараз небо вкутане хмарами і сонечка не видно. Також на вулиці порівняно з вчорашнім днем тепліше, вітру немає і відчувається сухе повітря. Максимальна температура сьогодні 26 градусів з позначкою плюс. Також повинна вам розповісти, щоб бути стильним та одягатись по погоді, потрібно завітати до магазину «Файна мода та шкет». На цьому ставлю крапку і прощаюсь до наступного тижня. А вам вдалих вихідних! Ну що ж, Наталія познайомила нас не тільки з випуском погоди, своєю улюбленою іграшкою, так, Петро Павловичем. Ну, а у нас не Петро Павлович скоро в гостях, а Андрій Гальчинський, президент Федерації драг, рейсингу і дріфту. А все чому? Ця людина до нас так просто не приходить. Вона приходить лише напередодні грандіозних автомобільних змагань. Саме на цих вихідних, 9 і 10 червня, на аеродромі в Калинівці, найкращі автодріфтери України покажуть, що це за ефектний вид змагань. Отож, запах гуми, рев моторів і лише чудове взагалі поринути видовище в атмосферу, так, друзі, повністю в атмосферу автомобільної тематики. Ну, що таке швидкість, що таке адреналін, це потрібно бачити, тому що, як не говори, не розповідай, тут краще один раз приїхати і відчути це все на собі. Які величезна сюрпризи? Кількість так. людей, що саме готується, які новинки, сюрпризи, родзинки, вже скоро. Змагань вже скоро. А скоро після нашої подорожі до Мельбурну, в самому місті Австралія, рубрика «Віта Тур» і побачимося в студії. Будемо газувати. Доброго ранку, друзі! Сьогодні подорожуємо до Мельбурна, другого найбільшого міста в Австралії та столиці штату Вікторія. Мегаполіс оточують чудові ліси, виноградники і пляжі. Тут неготичні храми гармонійно поєднуються з сучасними торговельними пасажами, ресторани вищого класу, бари, клуби з театрами, будинками моди, старовинними спорудами в центрі міста і прекрасними галереями мистецтв. А ще Мельбурн називають спортивною та культурною столицею Австралії, адже тут відбувається безліч спортивних подій не тільки австралійського, а й світового масштабу. Серед них тенісний турнір Australian Open та етап чемпіонату світу в класі Формула-1. Траса Альберт Парк, де відбувається австралійський гран-прі, один із туристичних об'єктів Мельбурна. Адже впродовж 9 місяців на рік усі охочі можуть проїхатися легендарним треком. Мельбурн – це також і модна столиця Австралії. Тут знаходиться найбільший торговий центр країни – Майєр. Додайте до нього найбільшу італійську спільноту в країні і відразу стане очевидно – Мельбурн в Австралії – це те саме, що Мілан в Італії. Радимо також познайомитися із сакральними спорудами міста. Дві найвизначніші – католицький собор Святого Патріка та англіканський собор Святого Павла. Перший належить до 5 австралійських храмів, що носить почесний статус малої базиліки. Другий на час своєї побудови був найвищою спорудою Мельбурна. Та нині найкраще роздивлятися австралійське місто з вежі Евріка. На 88-му поверсі будинку для цього є оглядовий майданчик. $18 і перед вами відкриваються найкращі панорами Мельбурна.
Найвідоміша природня пам'ятка австралійського міста – 12 апостолів. Це група скель посеред киплячого прибою. Скелям, яких нині є лише 8, за оцінками геологів – 10-20 мільйонів років. Раніше вони становили береговий моноліт, який під впливом води та вітру руйнувався. За одноденну мандрівку до цього дива природи готуйте $130. Найпопулярніший вид транспорту в Мельбурні – трамваї. Тут найбільша в світі трамвайна мережа. Загальна довжина її шляхів сягає 250 кілометрів. Можете бути певними, за $4 зможете дістатися будь-якої частини міста, причому насолоджуючись красою міських пейзажів. Що ж, друзі, сьогодні ми завершуємо з вами подорож по Мельбурну. До зустрічі! В Мельбурні трамваї, у нас швейцарські трамваї, в Мельбурні дороги і свої автомобілі, а в нас свої автомобілі і швидкі, і не тільки вінницькі. Андрій Гальченський, у нас президент Вінницької області, Федерації драгрейсингу та дріфту. Доброго ранку. Всім привіт. Привіт. Бачите, по традиції. Ну, не просто так ти до нас заходиш, завжди напередодні масштабної події, гучної, екстремальної, швидкісної події, гран-при Вінниця. Так, починається. Дуже вам дякую за те, що запросили. Але не забувайте нас. Дійсно, в суботу та неділю буде гран-при Вінниці з дріфтингу в цьому році. І дуже велика подія, тому що до нас завітають нереально круті пілоти. Давай одразу від слова до діла проанонсуємо, подивимося, як це буде відбуватися в коротенькому ролику. Дріфт. Вінницька федерація дрегрейсингу та дріфту. Незабутнє видовище вас очікує вже просто таки зараз. Це давай гарантовано. Одразу, це в який рік уже поспіль у нас проходять ці змагання? Ну, з 2009 року ми робимо змагання, дріфт з 2010-го, і ми ростемо постійно, і запрошуємо дуже крутих пілотів, які до нас сьогодні завітають. Я хочу подякувати всім багатьом людям, які нас підтримують та дають можливість це зробити. Головна людина – це Сергій Анатолійович Моргунов. Якби не він, я скажу так, не було б дріфту не тільки в Вінниці, але й в Україні останніх 5 років. Тому що ми знаємо, що Андрій, він такий людина, яка про себе не буде говорити, але роблять за нього його вчинки. Без твоєї участі б не були б чемпіонати України з дріфтою драгрейсингу. Але ви розумієте, дуже багато людей в цьому всьому приймають участь. Так, і нам головне, щоб нам не мішали, розумієте? 100%. А так ми зробимо. А якщо нам ще допомагають, всякими дозволами вирішувати питання оцих аеродромів, цього всього, там, ну, з фондом держмайна, щоб цю оренду, дякую всьому нашому фонду держмайна вінницькому, що допомагають всі. Тобто не ми одні, я особисто, так? Зрозуміло, команда, да, це 80 людей, які це роблять зараз от на аеродромі, все це вже будується. Вже вчора привезли там 200 бетонних блоків, сцени, трибуни, то вже все побудовано, сьогодні добудовується. Тобто це велика робота цілої команди Вінницької федерації драгрейсингу та дріфту. Супер. Давай для любителів, да? Для любителів адреналіну, швидкості, дріфту. Що цього разу очікує? Скільки спортсменів буде? Звідки вони? Це лише Україна? Чи це... Хто ці люди? Хто ці люди? Ну, по-перше, на наших глядачів буде дуже велике яскраве дійство, тому що, перше, до нас завітає Дмитро Ілюк. Це... У нас є от фотографії, давай подивимося, це він чи це не він. Саш, покажи нам, будь ласка. Топових гонщиків. Це наш пілот з Білорусі, призер Білорусі, Восточноєвропейського чемпіонату, Дмитро Нагула. Дуже крутий пілот. Глядачі з Вінниці пам'ятають його з драгрейсингу, він ще драгом займається. В нього приїжджав до нас до Вінниці такий американський грузовичок. Мене, на жаль, не включили фотографію, але... Ця машина не менш шикарно виглядає. Круто, так. Да. Тобто, насправді, дуже крутий пілот, їздить по всій Європі, виграє, тобто, і він завітає до нас, підтвердив участь буквально за 3 дні до змагання. Ми дуже багатьох приглашаємо, але щільний графік у людей, чемпіонати своїх країн, і Діма до нас приїде. Далі ще у нас є ось один пілот, якого ми побачимо на екранах. А, ось це його автомобіль. Це Нагула. Так. Його авто. Так. Його авто, і зараз ми його побачимо на сцені вже під час нагородження на комусь із змагань. Хто це? Це Олексій Головня, чемпіон України 2015 року і топ-пілот
світового рівня, тому що приймав і перемагав і в європейських чемпіонатах, і там в інших країнах. Тобто дуже-дуже крутий пілот, топ-пілот такого світового рівня. Це Олексій Головняк. Ось переможці. Переможці, хто ця трійка? От так. По центру це Олексій Головняк, з лівої сторони Макс Міллер, він теж буде в Вінниці. І третій – це Нортон Руслан Єзеров з Одеси. Всі будуть приймати участь, 26 пілотів зареєструвалися. Угу. От, ну, до цього тандему ще ось Дмитро Ілюк, теж дуже крутий. Дмитро Ілюк – це взагалі зірка світового рівня. Чому? Якщо люди знають таких людей, як Кен Блок, це раліст, дуже знаменитий, цікавий, в нього куча роликів, то Дмитра Ілюка запрошують разом з ним по всьому світу на дріфт-шоу, ралі-шоу і так далі, там джимхани і тому подібне. Дмитро Ілюк – це така дуже яскрава постать в світі дріфтингу, в світі, тому що він от в прошлому році виграв Абу-Дабі чемпіонат. Mm-hmm. Там, ну, тобто це просто нереальний крутий пілот з точки зору професійного і підготовки автомобілів, і взагалі як він їде, його дуже такий агресивний стиль, і це всі глядачі побачать. Оцей симбіоз всіх цих пілотів дасть, вже дає розуміння, що буде нереальна така заруба. 26 їх, так? 26 пілотів, топ-8 пілотів, самих таких крутих не тільки з України, будуть. А останні хлопці теж їдуть, але на фоні цих пілотів, ну, розумієте, є аутсайдери, є топи. Це круто, вони підтягуються, да, вони вчаться. Так, підтягуються, і багато буде новачків, але оцих топ-8, я думаю, що вони нам зроблять, ну, нереальне. А саме головне, вони будуть боротись за 100 тисяч гривень призового фонду в цьому році. От за перше місце 100 тисяч гривень. Екшен, боріться. Екшен гарантований. Я вам кажу, будуть їхати на всі гроші, це однозначно. Дмитро Ілюк везе з собою 40 покришок. Головня 30. Тобто, ну, і ці всі покришки. Ну, планують спалити гумову, да, тобто, ну, це однозначно. Так. Зараз буде запитання від Макса, але перед цим попросимо запустити нам відео, щоб глядачі зрозуміли приблизно, що вас очікує вже завтра та післязавтра на Калинівському аеродромі. Розуміння того, що ти за одну секунду можеш втратити автомобіль. Ну так, воно виглядає, такі... ну, виглядає ефектно, насправді. Це підтримує, підтримує це ефектно, це круто, це шоу, це да. Шоу. Так що... знову ж таки, як добиратися туди, чи буде по традиції влаштовано? Безкоштовні маршрутки, як завжди, напротязі 2009 року, у нас безкоштовні маршрутки від зупинки Водоканал. Приїхали, там буде людина, яка буде запрошувати всіх, рекламка, сіли, доїхали на аеродром і вивозити всіх теж до останнього нашого вінничаного глядача. Який графік? З яким інтервалом не курсує? Курсує. Вони постійно, у нас 4 маршрутки, які постійно курсують раз в півгодинки. Тобто вони сіли, постояли там, набрали людей, поїхали. Зі собою зазвонились і отак постійно курсують. Тобто затримок якихось це немає. Немає. Угу. Да, постійно тобто їдуть. Завтра з 12-ї години? Не завтра, в неділю. В неділю. Неділю. А завтра з на суботу години? Ми з 9-ї uh-huh. до 20-ї на аеродромі 2 дні. От. У нас є таймінг, який є в наших соцмережах. Підписуйтесь та будете все знати. Програмка є завтра тренування та кваліфікаційні заїзди, так. А в неділю вже самі на 12-ї години. Це будуть фінали, фінали. Да, на 12-ї. Тобто там йде тренування з утра. А в час у нас відкриття, хто був і знає, що це таке, це дуже яскраве таке шоу, півгодини, парад пілоти, пілотів, парад пілотів, люди виїжджають, крутять, димять, себе піарять, тобто це, ну, круто і класно подивитись, всі пілоти виїжджають, ми всіх представляємо, ми зробили в прошлому році таку фішку, що всі глядачі вийшли до пілотів. От угу. Всі виїхали, а потім ми запрошуємо. Спочатку всі не поняли, що відбувається. Ми відкрили забори, а потім всі раз і зайшли, фотка. Ми в цьому році теж таке зробимо. Це дуже позитивно, класно, прямо на трешу. З пілотами, да, це, мало того, що це можна зробити в парку сервісу, але оця атмосфера оцього параду, це інше. І пілот
можуть зробити люди унікальні фотки з цими пілотами прямо на треку, де це все буде відбувати. Ото ще раз запрошую, передаваю усім привіт. Камера перша твоя. Вінниця, всім привіт. Запрошую на змагання. Дякую, що ви нас підтримуєте. І я думаю точно, що ви отримаєте незабутнє враження і шоу на гран-при Вінниці. Отож, завтра, післязавтра не пропустіть грандіозні автомобільні дріфтові змагання. Адреналін, екшен просто буде зашкалювати. Андрій Гачинський, президент всім. Федерації драгрейсингу і дріфту, по традиції у нас гарними новинами, за що ми тобі дякуємо. Дякую вам теж. Так, ну, друзі, ми в свою чергу рухаємось далі. У нас знову ж таки інформативний блок. Спочатку ситуаційний центр. Що відбувалось у нас у Вінниці за минулу добу? Більше ніж 500 камер за цим спостерігали. І Наталя Дика вже готова розповісти вам про ці події. Після цього випуск новин. Ну і залишайтесь з нами, тому що є ще про що поговорити. Ще є для вас інформація. Бадьорого усім ранку. Вже готова інформація від ситуаційного центру міста Вінниця. Наприкінці травня працівники муніципальної поліції проводили перевірку близько 700 прибудинкових територій, які обслуговуються житлово-експлуатаційними підприємствами міста Вінниця. Усім підприємствам-правопорушникам було надано приписи щодо відновлення усіх недоліків впродовж 10 днів. Проте 7 червня на керівництво одного із житлово-експлуатаційних підприємств було складено протокол за статтею 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення за невиконання припису, який надавався на відновлення технічного стану дитячо-спортивних майданчиків. Вчора о 14:37 завдяки камерам відеонагляду вдалося зафіксувати дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилася на об'їзному шосе. Водій автомобілю Toyota, виконуючи маневр повороту ліворуч, не надав перевагу русі автомобілю ВАЗ. Авто зазнали механічних пошкоджень, ніхто не постраждав. Проте з приїздом на місце події патрульні склали відносно водія Toyota протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Також до одного із мобільних додатків о 18:48 ми отримали повідомлення про дорожню транспортну пригоду, що трапилася на Немирівському шосе. За даними патрульної поліції, водій автомобілю Peugeot, не враховуючи дорожню обстановку, не обрав безпечної швидкості та дистанції і зіткнувся з автомобілем BMW. Авто зазнали мінімальних механічних пошкоджень, але патрульна поліція, яка приїхала на місце виклику, склала відносно водія Peugeot протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Шановні телеглядачі, якщо ви стали свідком здійснення правопорушень на території міста Вінниця і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте відзняте на Viber, WhatsApp або Telegram за номером телефону ситуаційного центру 067-4-102-101. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу та деталі ситуації. І наостанок інформація для наших водіїв про ранкові затори у місті. Київський міст. Затор створиться о 8:10 і триватиме до 9 години ранку в обох напрямках руху. На центральному мосту навантаження руху транспортних засобів триватиме з 8:15 до 9:40. Перехрестя вулиці Братславська та вулиці Привокзальна, рух автомобілів уповільниться з 8:10 до 9:30. Староміський міст буде сьогодні перенавантажений з 8:00 до 10 години ранку. Бажаю вам приємного дня та веселих вихідних. До нових зустрічей! У театрі «Родина» пройде тижневий фестиваль короткометражних фільмів, які були номіновані на «Оскар» у 2018 році. Загалом покажуть 5 кінострічок. Усі вони на гостро соціальні теми та проблеми сучасного суспільства. До прикладу, стрічка «Німе дитя» володар золотої статуетки розповідає про 4-річну дівчинку Лібі, яка народилася глухою. Героїня живе у світі тиші, але несподівано з'являється соціальна працівниця, яка вчить її спілкуватися з оточуючими. Триватиме фестиваль із 21 по 27 червня. Початок сеансів о 20 годині.
Понад мільярд гривень заробили торік комунальники міста. Чотири десятка підприємств упродовж року надавали свої послуги, зокрема в сфері комунального господарства, охорони здоров'я, культури. Забезпечували городян транспортом, організовували харчування школярів. Про це повідомили під час засідання виконавчого комітету, де звітували про хід виконання програми підвищення енергоефективності роботи комунальних підприємств. Зарядитись енергією. 9 червня у суботу вінничан запрошують проїхатись містом на велосипеді, тим самим приєднавшись до Європейського тижня сталої енергетики. Велопробіг стартує о 10:30. Велосипедисти об'їдуть майже усе місто. Стартуватимуть від площі Стуса. Далі маршрут пролягатиме по вулиці Блока, Пергова, Келицький, 600-річчя, Хмельницькому шосе, Центральний парк. Фінішуватимуть на площі Європейській. Там же відбудеться виставка енергозберігаючого обладнання та електромобілів. Крім того, благодійний фонд «Подільська громада» для дітей влаштує екофест. Нагадаємо, Європейський тиждень сталої енергетики – це ініціатива Європейського Союзу, започаткована в 2006 році. Можете пересідати з велосипеда на автомобілі, дріфтувати завтра і післязавтра у Калинівці. Так, можете навпаки, дістатись туди велосипедом, на автомобіль, знову на велосипед. Є різні варіанти. Можете до Тульчина з'їздити на Опера-фест. Тобто, ну, насичені вихідні, насправді, тому що, ну, досить таки багато знакових подій. Ми будемо, напевно, що до логіки вже доводити тематику сьогоднішнього ефіру. Говоримо ми про іграшки. Іграшки цього часу, які б ми хотіли, напевно, у своєму дитинстві і взагалі про іграшки майбутнього. Але ми якось так про людей та про людей. А іграшки полюбляють всі, не лише ми, люди, а і тваринки теж мають своїх улюбленців. Знайшов підбірочку мімімішну на тваринок і їх іграшок улюблених. Давайте на весь екран будемо дивитись. Ось Бубочка спить з другою Бубочкою. Ну, обійняв його так, да. Це він ще поки що не підріс. Далі я знаю, що стається з цими іграшками. Да, потім ці іграшки зникають, да, якимось чином, але з'їдаються майже. Хоча я тобі скажу, на наступному фото видно, що і навіть в дорослому віці все одно залишається в обіймах. В обіймах. Ну, мило, мило виглядає, подивись на ці іграшки. Можливо, хотіли сказати, давай ми тобі нову купимо. Ні, це моя рідна. Це моя рідна. Да. Добре, далі, будь ласка, поїхали. Ось, у папуги також є своя улюблена м'яка іграшка. Чому би ні? Не лише собаки. Далі. Та-дам! Диви, які обійми. Ну, дуже мило, звичайно. Ну, зранку таке, ну, тільки підіймає нас. Милі фотографії. Я не можу, кролики. Що це? Якісь... Це кролики. Кролики, так? Ну, наскільки я... Так, кролики, це кролики. З ведмедком. Да. Ну, диви, як вони гарно лежуть. Притулилися так. Біля нього, до м'якого тепленького. Далі. Ось, ну, як тобі? Друг. Маленький ще. Друг. Ну, маленький пупсик. Пупсик з ведмедиком. Ще один, да, пупсик. А, так, поїхали далі. Ось, як тобі, їжачок. У нього також є своя улюблена іграшка. Маленька, але подивай, який він задоволений, лапками тримає. Ну, прикольно, дуже позитивно. Так, знайшли чудові кадри. Мавпочки теж. Мавпочка, є мавпочка своя, так. Ну, йому подобається, ну, ці обійми такі, так? Mm. А, ось, диви, котик тримає котика, який тримає котика, так. Да. Патрійний котик. Ну, симпатичний. І наостаночок. Їжачок на їжачку. Їжачок на їжачку, так. Ну, відчуваю щось рідненьке, щось своє, щось близьке. Ну, що ж, хвилинка милоти, милоти в програмі «Світанок». Да. Ну, а зараз від милоти перейдемо знову ж до вашої винахідливості, друзі. Мотивуємо вас на перемоги щоранку рубрикою «Винаходи», щоб ви також для себе щось нове відкривали. Сьогодні в інформаційному плані відкриємо, як винайшли фразку. Без неї ранок ніяк. Дивіться. Доброго ранку, друзі! Сьогодні у рубриці ми дізнаємось про те, як винайшли праску. Наші предки спокон віку придумували різні способи, щоб речі після прання не залишалися пом'ятими.
мокру тканину розтягували і залишали сушитися в такому вигляді, а потім клали на розжарене каміння, аби позбутися складок. Потім батьківщиною праски вважають Грецію. Там уже в 4 столітті до нашої ери для прасування речей використовували розігріті металеві прути. Пройшло 500 років і римляни створили власний прасувальний апарат – дерев'яний прес. Одяг клали між двома дерев'яними пластинами та затискали лищатами. Однак найбільшого технічного прогресу вдалося досягти китайцям. У 4 столітті вони прасували свої речі спеціальними посудинами, схожими на сковорідку, всередину яких засипали гаряче вугілля. Щоправда, ця праска не вирізнялась ані зручністю, ані безпекою. Випрасовувати складки було доволі важко, а іскри іноді випалювали дірки у одязі. Проте до відкриття рятівних властивостей електрики було ще далеко. Тому залишалось лише удосконалювати принципи розігрівання металу за допомогою вугілля усередині або вогню ззовні. Так з'явились вугільні праски. Вони були схожі на невеликі печі. Усередину корпусу закладали розжарене березове вугілля. Їм на зміну у 18 столітті прийшли литі чавунні праски, які розігрівали на відкритому вогні або в гарячій печі. Наприкінці 19 століття почали виготовляти газові та спиртові праски. Однак вони мали два вагомих недоліки. Перші були вкрай небезпечними, а другі вкрай дорогими. Альтернативу знайшли у електриці. Днем народження електричної праски вважають 6 червня 1882 року, коли американець Генрі Силі запатентував свій винахід. Нагрівальним елементом його праски була електрична дуга між вугільними електродами, до яких підводився постійний струм. Ранні моделі електричних прасок були, як і газові, небезпечними, оскільки часто вражали струмом користувачів. Тож у 1892 році компанія General Electric і Crompton & Co. модернізували електропраску, почавши використовувати в її конструкції нагрівальну спіраль, надійно ізольовану і заховану всередині корпусу. Нова конструкція виявилась настільки вдалою, що й досі застосовується у виробництві. Відтак, у минулому столітті зусилля виробників були направлені лише на незначні удосконалення окремих елементів приладу. На цьому тижні ми винаходили велосипед. По традиції робили те, що маємо робити, саме бадьорити вас зранку. Друзі, пасанський тиждень завершується. Сподіваємося, що вам було з нами весело, інформаційно і драйвово. Помандрували дитинством, іграшками, канікулами. Круто. Да, на наступному тижні поговоримо про успіх, про вдачу, про долю, про талісмани. Буду я з Каріночкою приймак, ну а Романа відпустимо на заслужений відпочинок, недільний релакс. Так, ну, хочеться підвести підсумок цього тижня, так і взагалі нашого дитинства. Мені здається, що буде справедливим подякувати в кінці тим людям, які подарували нам наше дитинство. Це нашим батькам, які витримували наші істерики щодо іграшок, які створювали нам дитинство. Передати всім батькам величезний респект нашим рідненьким цьоміки-боміки. І нехай діти поважають вас і будуть вдячні. Ну, а ви, вам велика шана і вдячність за... Сьогодні персональне свято моїх батьків, тому що день народження мого брата. Сьогодні, Сашка, так. Тобі величезний, да, привіт. Саня, вітаємо тебе. З днем народження тебе. Я думаю, що наостанок поставимо пісню «Мама Сет» гурту «Металіка». Мамуся ж любить мамуся, цю пісню. Ну, моя мамуся, куди ж без «Металіки», так? Все, батьки, ми вас любимо, глядачі, чекаємо. Ми вас також любимо, глядачі. Пока-пока, до понеділка. До понеділка.